городок на середньовічних картах. Він знаходився акурат якраз так під Амадоцьким цим озером. На цій літографії в тому числі і є дана, як ми зараз кажемо, рогата школа. Ми працюємо також на картинку, ми показуємо місця, куди можна приїхати і зробити унікальну світлину. Досить таки легко достатися на велосипедах до Поріччя, в тому числі старою дорогою, по якій на золотій кареті їздив поміщик Скібнєвський. І ми вже відзняли 5 серій. І плануємо, що нам вистачить приблизно 20 випусків. Це є частка культурного фронту. Туристичний проєкт «Амадока» у Городоцькій громаді на Хмельниччині започаткували 2 фахових історики. З одним із них, Сергієм Щуром, поспілкуємось про те, задля чого таке задумали. Сергію, вітаю. Добрий день. А передусім, поясніть, от назва проєкту – це така прив'язка до того озера древнього Амадока чи до роману сучасного із такою ж назвою? Так, ну, власне, коли ми працювали над тим, як назвати наш проєкт, ми мали кілька робочих назв і якби думали про прив'язатися дійсно до озера Амадока, того, що городок на середньовічних картах, він знаходився акурат якраз так під Амадоцьким цим озером. Ми з Юрієм зрозуміли, що Амадока – це така назва, яка вона зручна взагалі для області. Цей проєкт може реалізовуватися вже на регіональному рівні, тому що Амадоцьке озеро по картах, воно простягалося десь на 100 кілометрів з заходу на схід, на 30 кілометрів з півночі на південь. Так, тобто десь, умовно, від Волочиська до Меджибожа і від городка десь так аж за Хмельницький. Почавши реалізовувати цей проєкт, ви насправді знаходите якісь ознаки того, що тут могло бути оте озеро? Це ще до 70-х років минулого століття були такі нижні місцевості, де ще було болото. І саме такий топонім Поплави, він зустрічається не тільки на території Городоцької громади, а й північніше, на території, в тому числі, Ярмолинецької територіальної громади. Тобто, дійсно, воно сходиться якраз із тим зображенням Амадоки на середньовічних картах, які були до початку 17 століття. Так само і Південний Буг, він, якщо дивитися на карти середньовічні, він витікав з озера Амадока. І так само і багато інших річок, які в тому числі або зараз є, або вони були присутніми на тих середньовічних картах. І, власне, ще одна прив'язка Амадока, проєкту Амадока, це, власне, до річок. Знаходимося ми з вами якраз у селі Нове Поріччя. От назва із річкою, до речі, пов'язана. А от поруч із нами така несподівана, я б сказала, для села, така неоготична будівля. Розкажіть, що це? Це є флігель до палацу Скібнєвських. Будівля, вона вже, певно, ще 18 століття. Ось точної згадки, коли було побудовано, немає. Відомо, що вона з переказів була, якби, і можливо, і конюшнею, корчма тут була. Але от останні покоління людей, вони знають, що це от школа, рогата школа. Хоча школа закрилася. А так назвали рогата школа, це якраз через оті от елементи, так? Так, це вже місцеві жителі так назвали. Поріччя, згідно історичних даних, воно було засноване приблизно в середині 18 століття. Якраз тоді, коли зникло озеро Амадока із давніх карт. За часів Скібнєвських, в тому числі Віктора Скібнєвського, село воно набирає такого розквіту. Він побудував шикарний палац, який мандрівники називали Подільським Версалем. Ось, і власне зображення того палацу є на літографії білоруського мандрівника Наполеона Орди 1870-х років. І що цікаво, на цій літографії в тому числі і є дана, як ми зараз кажемо, рогата школа. Це був тут такий палацовий комплекс, дійсно. На жаль, палац не зберігся, залишилися лише його фундаменти. Я, власне, полями на велосипеді сюди приїхав без всякого навігатора і знайшов цю будівлю. Це, власне, така перша історія знайомства із даним флігелем.
І вже працюючи професійно в Городоцькій міській територіальній громаді, і вже аналізуючи туристичний потенціал, які можна туристичні маршрути нанести на карту, на путівник Городоцької міської територіальної громади, то цей об'єкт, він, на мою думку, він один із найцікавіших, і таких є, можливо, навіть туристичних магнітів. Це село знаходиться дуже близько до міста, Городка. Так? Якщо, наприклад, в Городку потужний об'єкт – це Городоцький краєзнавчий музей, який вже відомий на всю Україну як сучасний музей, то, будучи таким центром туризму, це музей, він може також і пропагувати такі пам'ятки, як Поріччя. І в тому числі, якби знайшлися ініціативні підприємці, то досить таки легко достатися на велосипедах до Поріччя, в тому числі старою дорогою, по якій на золотій кареті їздив поміщик Скібнєвський. Тут просто легенди на легендах. Ну, власне, ця будівля може слугувати такою собі локацією для інстаблогерів. Так, правда? Так. А скажіть, які ще такі цікаві об'єкти ви включаєте в ваш проєкт «Амадока»? І взагалі, на що і на кого він орієнтований насамперед? Ми включаємо і такі об'єкти, як млини. На Городоччині є більше 20 млинів, які знаходяться в різному стані. Церкви. В нас є дерев'яна церква в Серватинцях, в нас є городища давньоруські. Чи мають вони статус пам'яток, можливо, місцевого значення, а можливо, і національного? Багато будівель, які в тому числі ми будемо висвітлювати і вже висвітлили, вони мають статус об'єктів архітектури місцевого значення. Тобто вони занесені в переліки культурної спадщини і, відповідно, знаходяться під охороною держави. От ви зауважили, що вперше ви приїхалися на велосипеді. Чи до всіх цих об'єктів легко дістатися велосипедом? Принцип перших випусків «Амадоки» – це була легка доступність. Так, тому що тих самих Чорниводів можна, до Чорниводів можна легко добратися велосипедом. Там є хороше дорожнє покриття. Також поряд із Городком знаходиться таке село, як Лісогірка. І туди можна і варто поїхати також заради того, щоб побачити цікавий млин із німецьким обладнанням. Туди хороша дорога і дуже село з багатою історією. Ви вже згадали за блогерів. Ми працюємо також на картинку, ми показуємо місця, куди можна приїхати і зробити унікальну світлину. Але ж війна. Наскільки ви вважаєте у цей час це доречним? Проєкт «Амадока», він, якби не війна, він би, можливо, і називався би інакше. Можливо, він був би в іншому форматі, можливо, не в форматі відео. Так, тому що дійсно до війни ми розпочали збір інформації. Збір відео, фотоматеріалів, збір історичної інформації. І це все накопичувалося. Це все накопичувалося і дійсно вже, коли розпочалася війна, то після такого упадку тимчасового, ми зрозуміли, що дійсно потрібно популяризувати щось, показувати позитивні новини. Після великого напливу ВПО, ми зрозуміли, що вони можуть стати туристами, вони своєрідними такими військовими туристами, вони, їм цікаво, куди вони приїхали. От ми зрозуміли, навіть по тому, як відвідують люди краєзнавчий музей, що людина, яка тут приїхала з якоїсь області, чи Запорізької, чи Київської, чи Харківської, їй цікаво знати історію того місця, де вона проживає. Крім того, це дійсно є культурний фронт. Це є частка культурного фронту. Буде перемога, буде багато людей повертатися. І десь, можливо, навіть ми будемо проводити вже тоді такі акції, щоб люди десь відійшли від тих подій, щоб вони щось побачили прекрасне десь на своїй території, можливо, в сусідній громаді чи області, і розуміли, що вони не дарма воювали, не дарма відвоювали ці населені пункти і захищали нашу державу. Розкажіть, скільки серій в межах цього проєкту ви вже відзняли? Ми вже відзняли 5 серій.
І плануємо, що нам вистачить приблизно 20 випусків. Яку реакцію вже бачите на те, що ви зробили? Реакція для мене неочікувано позитивна. Бо я думав, що буде полярна реакція, хтось схвалить, а хтось скаже, що цього не потрібно робити. Але реакція позитивна, і тому я дійсно мрію, щоб громади інші запозичували таку якусь ідею і створювали щось в себе подібне. А за який кошт ви реалізовуєте його? На жаль, надії би якісь на культурний фонд, український культурний фонд, ми не маємо через те, що навіть гранти, які ми подавали до війни, вони пройшли кілька етапів і на тому якби поки що ми заморозилися. Ми Амадока проєкт реалізовуємо власними силами і вкладаємо власний інтелектуальний ресурс і власний час. Так само і транспорт. Якщо ми говоримо про туризм як про розвиток, то без коштів, без якби, економіки тут не обійтися. Тобто, де є власне такий симбіоз і в історичному плані, і приваблива територія, і щоб головне, щоб люди були зацікавлені, які десь в певний момент не перегоріли, щоб вони брали ініціативу на себе. Якщо буде за туризм болівати лише місцева влада, без людей, без підприємців, без громадських діячів, то як би ми не популяризували туристичні магніти, туристичні об'єкти, які б ми чудові відео не знімали, яких би ми блогерів не привозили, які б ми телеканали не запрошували для висвітлення, там, чи обласні, чи всеукраїнські, нічого не буде. Спочатку люди, інфраструктура, і так воно тоді по наростаючій піде. Сергію, я дякую вам. Бажаємо успіху вашому проєкту і розквіту в Городоччині. Щиро дякуємо.